Привіт усім підписникам та гостям каналу «Сільська скарбничка». І сьогодні ми будемо висівати насіння помідорів та баклажанів на розсаду. Ще є насіння помідорів, яке ми зібрали з минулорічного урожаю. Висівати ми будемо в спеціальний ґрунт для розсади, який придбали в магазині. Висіваємо помідори в посудину, на дні якої є отвори. Перед тим, як сіяти, поливаємо ґрунт теплою водою. А відстань між насінням залишаємо до 2 см. Засипаємо насіння землею та накриваємо харчовою плівкою, після чого ставимо на підвіконник. Баклажани теж сіяли в такий самий спосіб, як і помідори. На дно посудини насипали ґрунт, залили ґрунт теплою водою, посіяли насіння, присипали зверху ґрунтом та накрили харчовою плівкою і поставили на підвіконник. Після того, як посіяли, подивилися в посівний календар на посів баклажанів та помідорів на розсаду в березні місяці, в якому написані дні для посіву, а саме відмінний, гарний, нормальний, поганий та жахливий. То для помідорів ми вибрали поганий день, а для баклажанів – жахливий. Тому це відео аж ніяк не використовуйте як навчальне. Ми лише показали, як зробили це ми. А щоб знати, чи зійде насіння в такий спосіб чи ні, підписуйтесь на канал та на власні очі побачите, чи буде нам що пересаджувати в розсадник чи ні. Дякую за перегляд, бувайте здорові!